факти дорослі не за руками. Наша наступна розповідь про дітей, які вимушено стали свідками, а багато хто й учасниками цієї війни. У деяких свій маленький фронт і своя боротьба. Їхні вірші, малюнки та листи зцілюють солдатські серця. Маленькі руки плетуть на уроках праці маскувальні сітки, шиють спальні мішки, складають аптечки. Про юних волонтерів – далі. Я хочу, щоб у світі ніхто не воював. Я хочу, щоб Путін нікого не вбивав. У Путіна велике військо, але він сам слабак. І ще раз повторяю, не хочу я війни. Хай Путін твердо знає, країну не здамо ми. Це учні 3-го класу столичної школи. Їхній внесок у спільну перемогу – вірші, малюнки і листи бійцям, які воюють за Україну. Щоб крила ангела-охоронця оберігали тебе від куль, осколків снарядів та від полону. Повертайтесь живими і здоровими, мої герої. Цілую вас, Тереза. На уроках праці плетуть маскувальні сітки і роблять обереги. Ми хочемо передати їм дух нашого, ну, щоб їм дух війни, щоб вони не боялися воювати, щоб вони пишалися собою, щоб вони відчували те, що за них вболівають та хвилюються. До школи постійно приходять бійці, розповідають про війну. Діти разом з батьками та вчителями збирають харчі та одяг для воїнів. Самі учні взяли шефство над армійцем, який втратив під Іловайськом руку та ногу, і відвідують поранених у шпиталі. Після одного такого спілкування восьмикласники Віктор та Микита дізналися, що бійці мерзнуть. Тепер хлопці розробляють український аналог спального мішка із підігрівом. Закордонні, задорогі. До того ж, їх незручно носити із собою. Вони заряджаються від великого акумулятора, який можна переносити з собою і можна також заряджати. Ми думаємо, що ми зможемо завершити цю роботу в 9 класі, тому що ще потрібно поспілкуватися з багатьма професорами, науковими дослідниками. А це Закарпаття. Обереги для солдатів – підкови, янголи, квіти та кольорові сердечка – щоп'ятниці освячують у церкві і відправляють на фронт. Вони там на війні, їм холодно. Ми вдячні їм за те, що ми можемо ходити до школи і спати спокійно. На допомогу для бійців школярі віддають кишенькові гроші. Переконані, маленька часточка допомоги від кожного пришвидшить спільну перемогу. Нам давали батьки, там, щоб ми купили собі до школи булочки, одне, друге, але ми економили, теж скидувалися і відносили все тут, теж в учительську, там відправляли в зону АТО. 10-річна Вікторія сама отримала подарунок з війни. До військовослужбовця потрапив зворушливий лист дівчинки. Він віддячив їй зайчиком. Цей талісман півроку охороняв воїна в бойовій машині. Під час обстрілу техніка згоріла, а зайчик лише трошки обгорів. Коли я беру до рук цього зайчика, я відчуваю, яку воїни АТО перенесли тяжку пригоду. І я дуже вдячна дяді Жорові, що він мені загнав такий подарунок. І за те, що він, безстрашно захищає нашу країну. Батьки кажуть, їхні діти дорослішають на очах і вже беруть на себе відповідальність за долю своєї країни. Дарка Оліфер, Світлана Ковбиця, Максим Костенко, Вадим Шишканович. Факти. ICTV.